Сьогодні у рідній Корещині Раїси Кириченко, берегині української пісні, ми проводимо культурно-мистецьке дійство «Голос рідної землі» на пошану пам'яті героя України, народної артистки України Раїси Панасівни Кириченко. Сьогодні дуже багато гостей приїхало вклонитися їй і до її рідної хати, де зараз функціонує музей-садиба «Мамина вишня». Також до нас сьогодні завітали гості з Європи. Це делегація із Австрії. Ми вітали гостей на території музею-садиба «Мамина вишня», а в зв'язку з дощовою погодою ми всіх гостей запросили в сусіднє село Землянки. Ми будемо проводити концертну програму «Голос рідної землі» за участю Наталії Шинкаренко, відомої нашої української співачки, нашої землячки, ансамблю «Чураїв» на Полтавської обласної філармонії, народного хору Пронозівського будинку культури. Також до нас приїхали гості із Хоролу, дует «Крила Валентина» і Володимир Олійники. З Дніпропетровщини маємо дорогих гостей. Одним словом, відзначаємо Раїсине свято з вірою великою у перемогу і молитвою за наших захисників і захисниць.